Терор в тилу, який продовжує відбуватися, тому що дуже часто зараз і тривоги звучать, бачимо повідомлення про зльоти мігів, є прильоти по окремих містах України. Ну, це якби не новина для нас, але все ж відзначаємо, що є зараз, збільшилась кількість ось цих їхніх атак. З чим це може бути пов'язано, пане Петре, і ну, як буде далі? Знову ж таки, як буде далі? Почнемо із цієї частини, так як і було. Нічого не зміниться. До кінця цієї війни, до завершення цієї фази бойових дій, застосовують і будуть застосовувати ракетне озброєння. На превеличезний жаль, це гірко і прикро, вони поставили на конвейер Х-101 ракету 3М14 калібр, Х-47М2 кінжал і деякі ракети середньо-ближнього радіусу до 300 км, від 100 до 300 км, такі як Х-31, Х-35, і Х-59. На жаль, плюс запустили конвейер, чи у процесі запускання шахедів 131-х, 136-х, іранці будуть їм у цьому допомагати. Така жорстока дійсність. Однак, поки що максимальний пік, який вони організували в грудні, а в грудні це було поза 230 ракет, вони не організували. Цього наразі не було. Разом з тим, не видихаємо і розуміємо, що ракетні залпи будуть. Чому зараз саме зараз є така інтенсифікація, особливо по півдню, і особливо у контексті так званої зернової угоди? Їм критично потрібна передишка. Вони, зриваючи зернову угоду, грають насправді в далеку гру і нею пробують в перспективі організовувати голодні бунти, в першу чергу, на африканському континенті, бо з наших зернобобових годується поза 400 мільйонів людей, а це потенційно величезна гуманітарна криза, повтор 2015-2016 року по Сирії. Це велетенські хвилі біженців, які можуть зайняти кілька мільйонів. Всі це прекрасно усвідомлюють і в такий спосіб намагаються потиснути на захід з метою знайти точку переговорів. До речі, оцей невеличкий рейд нібито білоруських двох гелікоптерів у Польщу також треба розглядати саме у такому комплексному підході. Плюс, не забуваємо, наближаються наші сакральні дати, День прапора, День незалежності. Для них це як червона шмата для бика. Вони ніколи не приймуть нашу незалежність в тому вигляді, в якому вона є. Це неможливо. А на сакральних датах вони схиблені. Сама навіть ця війна почалася там з якоїсь сакральної дати. Там Гітлер щось десь колись оголосив, чи там партія їх не була утворена. Вони саме у той день вдарили. Такі вони є. Так вони скроєні. Тому, на жаль, в підсумку, вдруге повторю, ракетні залпи не зупиняться. На мій погляд, у межах від 60 до 80 ракет згаданих класів щомісячно вони зможуть випускати і застосовувати. А скажіть, будь ласка, ну про сакральні дати ви вже повідомили, це важливо справді розуміти, що 24 серпня, День незалежності нашої держави, напевно, це найболючіше свято для російського диктатора Володимира Путіна, який, по суті, не визнає жодної незалежності нашої держави, що б він там не говорив, але нам теж абсолютно начхати на те, що він думає про про те, як він бачить свою історію. Я про зиму хотів вас запитати, тому що багато є таких, іноді навіть панічних, мені здається, і занадто панічних повідомлень стосовно, що ця зима з точки зору енергетики буде ще складнішою. Адже ну, мені хочеться вірити, що переживши попередню, коли десь, можливо, ми і не так очікували, що може от таке статися. Так? Ну, не усі очікували. Принаймні, не знали, як це буде виглядати. Та. Очевидно, що військові передбачали. Але тим не менше, що ви чекаєте? Ця зима з точки зору атак на критичну інфраструктуру, вона буде якою з боку росіян, тому що очевидно, що вони захочуть атакувати, але чи є якісь певність в тому, що ми вже готовіші і, знову ж таки, сили протиповітряної оборони зможуть ефективніше протистояти? Що ви скажете нашим глядачам? Я не енергетик, я можу тільки дати свою точку зору із позиції здорового глузду і якогось там певного загального наукового аналізу деякими інструментами із цього аналізу володію доволі глибоко. Так от мої власні спостереження. Я десь може піду в ненаукові теми, такі суто людські, як у чисто громадянському вираженні. От відмотуємо початок зими минулого року. Таких установок, як МІГ-104 Патріот, нам ще і не снилися. Сам
ті також ще і не снилися. Їх не було. І те, що противник ударив по найбільш незахищених об'єктах, було дуже боляче і дошкульно. Але Україна не занурилася глобально у морок і пітьмо. Я дуже яскраво пригадую той самий жовтень-листопад, коли був просто бум у частині скупівлі звичайними громадянами дизельних і бензинових генераторів для персональної генерації електроенергії. Зараз, якщо зайти у будь-який великий супермаркет, то пропозиція саме такого класу устаткування просто зашкалює. Її так багато, що можна вибрати що завгодно, як завгодно, для кого завгодно. Плюс нагадаємо самий початок війни, от коли був оця так звана криза пального. Ми з нею упоралися. Я приводжу, може, дещо примітивні приклади, але якщо їх скласти таку дуже міцну, найнижчу підвалину, то ми маємо усі потенційні ресурси для того, щоб виживати. Не маю ні найменшого сумніву, що у частині розосередження енерго виробляючих потужностей зроблено усе так, як має бути зроблено. Плюс є повідомлення, що наші атомні електростанції виходять на найвищу точку генерації, це майже 8 тисяч мільйонів мегаватт-годин, і йдуть з випередженням як ремонту, так і підсилення самих потужностей. Упевнений, що витримаємо. Витримали минулу зиму, витримаємо і цю. А в частині насичення протиповітряної оборони, то ми дуже суттєво пішли уперед. Наскільки суттєво, ну нехай противник догадується, ну ж не будемо йому відкривати карти. Абсолютно. Поговоримо про те, що відбувається зараз в Польщі і що може там бути. Ви частково вже згадали у своїй відповіді те, що ось ці вертольоти білоруські, які опинилися на території Польщі в її просторі, це комплекс дій Росії, очевидно, ось цей шантаж, який вони здійснюють по відношенню до усього Заходу. Але все ж, наскільки цей шантаж може далеко зайти з їхнього боку? Чи наважаться вони на те, щоб зробити ще якісь дії по відношенню Польщі? 100% наважиться. Питання, як і в який спосіб. Отут, ну, направду, площина може бути, ну, неймовірно величезна. Найлогічніше, так як я пробую ставити себе на їхнє місце, це пробувати організувати ще одну масовану атаку мігрантами. Чи для цього в них є сили і засоби? Є. Повно. Тобто Близький Схід переповнений, даруйте, можливо, за дещо жорстке висловлення, зайвими людьми, які постраждали від війни, які приречені, які буквально переживають в злиднях, і вони готові піти на будь-що, щоб з будь-якої точки європейського континенту прорватися у ситу Європу. Плюс там ще росіяни їм підкинуть якихось пару євро, тобто наростити потенціал кілька тисяч, а то кілька десятків тисяч, і знову кинути їх уже на добре бетоновану і загороджену систему. Крім з боку Польщі, це цілком можливо. Гелікоптерами помацали, що вони можуть зробити. І ще щось можуть додуматися до такого, до чого ми зараз у здоровому глузді і сенсі не дійдемо. Маємо розуміти, що противник не має права. А якщо противник не має права, то може бути що завгодно. Як буде діяти колективний захід, бо саме так буду акцентувати, бо про НАТО наразі не йдеться і, на мій погляд, не буде йтися. Чому? Тому що НАТО, як загальна світова інституція, попри те, що єдина робоча інституція, ще перебуває в режимі слабкості. Чому? Є оцей, вони наступили на власні граблі абсолютної більшості голосування. Я не уявляю, як може бути прийнято якесь рішення НАТО не загальною кількістю голосів, а насправді повною, в той час, коли в них там є троянський кінь, дуже поганезний у вигляді Угорщини. Тому тут, скоріше, буде парна гра у першу чергу поляків і Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки на цю хвилину перед Польщу у свій головний стратегічний воєнний плацдарм. Він дуже сильно насичений важкою технікою, туди навіть F-22 перемістилися, що є дуже серйозною ознакою бойової їхньої готовності. Де буде точка неповернення, я не знаю. Я, направду, не знаю. Є таке явище, як спосіб доказовості. Американці по-справжньому реагують тоді, і це підтверджує їхня історія, коли напад носить очевидний характер. Що таке очевидний характер? Вдарили японці Пьорл-Харбор, потопили практично весь їх океанський флот. От тільки тоді гігантський орел розправив крила і завдав удару у відповідь. До того часу ніхто ніяк не рухався. Це саме стосується і Першої світової війни. Потопили німці лайнер Лузитанію в 15-му
році. Ще 2 роки американці думали відповідати, не відповідати. І допоки не перехопили шифровку Цімермана в Мексику, що будуть топити абсолютно все, і це було доведено, що будуть топити, от тоді вступили у війну. Отакі вони є, по-іншому не буде. І допоки цього серйозного, очевидного нападу не буде, вони будуть висловлювати тільки стурбованість, така сувора дійсність. Тобто, по суті, якби це там жорстко, можливо, навіть кровожерливо не прозвучало, але десь цей потенційний напад вагнерівців на Польщу, як вони там, Лукашенко прожив, на Жешов, на Варшаву, не те, щоб він потрібен, але він може стати таким каталізатором цих дій. А якщо вони будуть довго вичікувати, то Захід буде так толерантно просто слухати оці погрози, піти до Варшави, до Жешова. Хоча мені іноді здається, чому не завдати превентивного удару по незаконній військовому угрупуванню, яке навіть не визнає сам Путін. Офіційно він ж про це говорить, що в нас Вагнера немає. Тут, знаєте, з вовками жити по вовчі вити. І, можливо, десь також треба задіювати тактику Російської Федерації, яка дуже часто в різних регіонах діє своїми силами, які вона маскує під чужі. Зрештою, в Сирії було, і начебто там розбомблювали табори вагнерівців, і якоїсь відповіді не було. От в мене питання, чому Захід ніяк не може оце второпати, що не обов'язково Путін на все буде відповідати. От безпілотники по Москві літають, нема відповіді. Ракети в Таганрозі, нема відповіді. Ядерної зброї, я розумію, підозрюю. Що ви про це думаєте? Я вже виказав свою точку зору. Американці такі, які вони є. Ще Уінстон Черчилль зауважив, що вони приймуть обов'язково правильне рішення. Але тільки тоді, коли перепробують усі решта. Не буде по-іншому. Такий їхній менталітет, така їхня філософія. Я воював з ними плече у плече в сонячній Іракщині 2004 року. Вони доки чітко, стопроцентово, майже стопроцентово не переконають, що там нема мирних мешканців, що треба довести, що там ті чи інші терористи зробили той чи інший терористичний акт. Вони не вдарять. Такі вони люди. До речі, знову той самий Уінстон Черчилль має про них ще одну дуже гарну фразу, вона мені страшенно подобається. Немає іншого народу на планеті Земля, як американці, які би так повільно переймалися ворожими почуттями до інших націй, і чию втрачену довіру було би так важко повернути. Отакі вони є, не скасуємо. Це факт непоборної реальності. Я десь симпатизую вашій точці зору, що каталізували би такі події їхні кроки, які би вони мали здійснювати. Але ж знову ж таки, має бути дуже серйозне і масштабоване явище. Навіть якщо завтра десяток гелікоптерів залетить на кілометр і повернуться назад, для них це не буде казус беллі. Не буде. Тільки тоді, даруйте, не приведи, Господи Боже, щоб цього сталося, коли Іскандер прилетить у Варшаву, от тоді буде відповідь. Отак воно є. І цю реальність ми не скасуємо. А наскільки може повпливати реакція самого польського населення на дії там їхньої влади, на те, що вони будуть з якимись, можливо, проханнями, заявами виходити до НАТО? Тому що от ви кажете, що якось вони та й підуть на Польщу. Але сказати, що зараз в цій країні є якісь такі настрої, що там люди кудись виїжджають, вони панікують, чи взагалі там аж дуже сильно переживають за те, що може статися, то цього нема. Це просто вони не вірять в те, що це може статися, чи якось сподіваються, що це нічого з цього не вийде. Чому так? Чому їхня реакція доволі теж така спокійна, я б сказала? Інерція – страшна річ. У нас була війна з 2014 по 2022 рік. Давайте відмотаємо. І чесно, я собі маю відповідь, бо я знав, що вони вдарять. Десь я став відомим, тому що спрогнозував цю війну практично до одного дня. І волав на всіх майданчиках, де тільки можна. Буде удар. В найкращому випадку мої погляди викликали розуміння, а здебільшого викликали посмішку. А ми, українське суспільство, були готові станом на 22.02 до того, що станеться повномасштабна війна? Та ні, не були. Будьмо чесними, не були. Це при тому, що так звана чи АТО, чи спеціальна, чи ООС уже кипіла, і ми розуміли, що це війна, а не якась там терористична операція незрозумілих повстанців. Така сама інерція і у них. Допоки не заболить, допоки не стане масштабовано і боляче, не зворушиться. Така, на жаль, людська природа. І найсильнішим аргументом на такі міркування є те, що от ракетний прецедент. Ще забули про нього, як ракета залетіла у Польщу, упала та навіть загинуло кілька людей і постраждала техніка. І що з того?
Ну і що з того? Де страшність реакції? Чи де там польська лють до одвічного ворога, бо і він, і йому одвічний ворог, вони через них втратили державність і більше 100 років її не мали. Де це все? Ну та немає. Знову ж таки, очевидність, допоки не заболить і не запече на власній шкірі по-справжньому, до того часу усе буде в режимі стурбованості. Давайте нарешті бути критичними реалістами і називати речі своїми іменами. Це фундамент нашого виживання. Я, знаєте, іноді, коли для себе узагальнюю такі думки, і знову ж таки, от ви згадали про цю польську ракету, тут не польську ракету, а ракету, яка впала на території Польщі, і справді постраждали і загинули люди, я себе іноді ловлю на мислі, на думці, що, можливо, однією з найфатальніших помилок Російської Федерації було нападати на державу, яка в Європі, ну, можливо, я помиляюся, найбільш готова давати спротив росіянам, яка готова битися до останнього, тому що чи готові битися усі інші настільки заповзято, як українці? Ну, я маю сумніви. Це такі думки в голос, але, можливо, прокоментуйте. Ну, я направду поділяю вашу думку, так воно є, але знову ж, чому ця ж ескалація відбувається? На мій погляд, зрештою, я не претендую на якусь істинність чи правильність, я також помиляюся, а дуже часто хочу помилятися. От чому саме зараз так відбувається? Путін не може прийняти поразку від України, а от прийняти поразку від НАТО? Абсолютно, чому ні? До речі, є дуже рідкісна і маловідома концепція, яка називається ядерна концепція Бортнікова, ну, вона так і називається, її прибрали з інформаційного простору, але я коли серйозно працював над своєю дисертацією, я наткнувся був на її витиски саме у російському інформаційному полі. Так звана доктрина Бортнікова, яка звучить дуже дивно, але я розтолкую. Ядерна ескалація з метою ядерної деескалації. Здається, повний маразм. Насправді не маразм. У чому вона полягає? Запускають всього одну малокілотонажну ракету у бік тої самої Польщі, відбувається ядерний вибух, але розрахунок на те, що колективному Заходу не вистачить сили волі відповісти в ядерному режимі. Сідають за стіл переговорів і понижують ядерну ескалацію. Так все дуже дивно звучить, так я можу народитися тільки в сатанинському розумі московитів, але ця концепція покладена на папір, вона робоча. І повірте, там в них всередині від неї не відмовилися. Тому як буде в реальності, я не можу спрогнозувати. Ми зараз перебуваємо в дуже такій цікавій точці з точки зору математичних систем. Є такі поняття, як біфуркація, точки біфуркації. Що це таке? Стара система вже не працює, а нова ще не працює. От ми в ній. І повірте, ця точка може мати дуже тривалий історичний відтинок. В повному розумінні цього слова. Цього, звичайно, вже не буде, але все-таки будуємо найгірші сценарії. Мене свого часу, я мав стосунок, я казав, що служив з американцями, то вони мене навчили такого дуже цікавого принципу. Спрогнозуй і побудуй найгірші сценарії, які тільки можеш уявити, навіть якщо він вважається нерозумним, глупим, але все рівно будуй. Чому? Бо ти зможеш під нього побачити якісь запобіжники і кроки на захист. От зараз я побудую. Якщо умовно Україна капітулює, то питання удару по Польщі лише питання часу. Тому що вони всю нашу українську націю поставлять стрій на свою службу. Якщо мені хтось розкаже, що це неможливо, це казочки. Можливо, Друга світова війна, прийшли на Західну Україну, армія УПА билася на смерть, це правда. Але кожного чоловіка, якого змогли в селі знайти, знайшли, поставили в стрій і відправили на бій на Західний фронт. Пройдіться по Західній Україні, по пам'ятниках Другої світової війни, там виключно українські прізвища тих людей, які виходять із саме тих сіл. Практично нема такого села, якого це би не зачепило. І вони зроблять це знову. І це окрилить їхню силу. Чому? Бо якщо Україна капітулює і Захід ковтне, то це дуже все просто. Значить, можна. Ніхто нічого ніяк відповідати не буде. Я, звичайно, зайнявся політичною фантастикою, хай так. Але ми маємо розуміти, наскільки височенні ставки для нас усіх. І ми не маємо права на поразку у найглибшому розумінні цього слова.